Вітаю, шановні студенти! Рада представитись. Мене звуть Масленникова Ірина Вікторівна. Я завідуюча кафедри соціальної роботи та педагогіки Інституту соціальних технологій Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна. Я є кандидаткою психологічних наук, доценткою. І рада вам представити та хочу вас запросити на дуже цікавий навчальний курс, який називається «Основи психотерапії». Він буде цікавий для тих людей, які хотіли б отримати базові теоретичні знання та базові практичні навички щодо різноманітних інструментів психотерапії. Хочу сказати, що на цьому навчальному курсі ви зможете отримати ту основу, за допомогою якої вам буде зрозуміло, яким чином можна стати психотерапевтом самим для себе, яким чином зробити та покращити своє ставлення до себе та до оточуючих за допомогою інструментів психотерапевтичних, які ми вам запропонуємо для розгляду. Зрозуміло, що для того, щоб бути практикуючим психологом та використовувати мікс психотерапевтичних інструментів, одного навчального курсу замало. Але тут ви зможете зрозуміти, що для вас, власне, є цікавим, і в якому напрямі подальшому ви б хотіли рухатись щодо психотерапевтичних інструментів та їх розуміння. Хочу вам навести лише декілька прикладів різноманітних напрямів психотерапевтичних, яких ми з вами можемо, маємо і будемо розглядати. Це лише, звісно, невеличка їх частинка, їх набагато більше. Тому я хочу сказати, що буде цікаво, і якщо вам це обов'язково, особливо для практичної діяльності, то цей курс для вас. Отже, запрошую і чекаю на навчальних заняттях.